Ще в мене є одне оголошення. Воно стосується тих перемовин, які ведуться із ПАТ «Укрмафка» стосовно вирішення цих проблемних питань, які вже роками не вирішуються. Ви, напевно, знаєте. Перемовини непрості. Вже декілька раундів відбулося, остаточної згоди ми ще не досягли, але працюємо в цьому напрямку. І сьогодні я підписав розпорядження про створення комісії з обстеження стану цих земельних ділянок. Ми погодилися з представниками ПАТ «Укрнафта», що включимо до складу цієї комісії по 4 члени з кожної сторони, Технічної ради, 4 представника. Це заступник міського голови Роман Ісійчук, який веде це питання з мене до розподілу обов'язків. Андрій Янишевський, начальник відділу, Тетяна Гочовська, начальник відділу архітектури. Також Мар'яна Федор, наш начальник відділу юридичного. Відповідно, з сторони ПАТ «Укрнафта» запропоновані 4 кандидатури. Степана Горбана, старшого Макшейдера, Богдана Григораша, начальника цеху, Володимира Полгара, старшого геолога, Ігора Сем'янкова, старшого юрисконсульта. В розпорядженні зазначено, що до 16.04 комісія повинна обстежити ці земельні ділянки і надати пропозиції щодо можливого їхнього поділу. Я, користуючись сьогодні мікрофоном і можливістю, закликаю всіх депутатів, хто має бажання, можливість долучитися до роботи цієї комісії в робочому порядку чи до Романа Володимировича, чи до Андрія Янишевського. Вони нададуть вам інформацію кожному депутату, коли буде працювати комісія, в які дні, в які години. Будь ласка, долучайтеся, бо насправді в кабінеті говорити про якісь речі – це одне, а піти на місце своїми очима, подивитися, яка ситуація, є розливи, немає розливів, використовують, не використовують і так далі, є там яр, ліс, чи щось інше, чи труби. Відповідно, я закликаю вас, щоб потім було нам легше рухатися, менше запитань було депутатів, долучитися до роботи цієї комісії.